Доля прем'єр-міністра Великої Британії вирішується у ці хвилини у парламенті країни. Консерватори голосують щодо вотуму недовіри Терезі Мей. Вже за кілька годин її можуть відправити у відставку. Що відбувається у Лондоні, розповість наш британський кореспондент Світлана Чернецька. Світлано, як проходить голосування? Так, Наталі, вже приблизно 20 хвилин у парламенті триває таємне голосування депутатів-консерваторів. Воно має закінчитися десь за півтори години. Це голосування спровокували соратники по партії Терези Мей. Вони не схвалюють угоду з Брекзиту, на укладання якої прем'єр витратила півтора роки. Вважають, вона не впоралась з завданням, тому має піти. Таких депутатів щонайменше 48. Вони написали листи про недовіру прем'єру до комітету 1922. І за правилами консервативної партії, якщо 15% депутатів надішлють такі звернення, призначають голосування щодо вотуму недовіри прем'єру. Безперечно, для мене не стали сюрпризом ті 48 листів щодо вотуму недовіри прем'єру. Адже вже кілька тижнів тривають спекуляції на цю тему, але тепер все офіційно, процес уже запущено. Так, це дійсно не стало сюрпризом і для самої Терези Мей. І вона зовсім не квапиться пакувати речі на Даунінг-стріт 10. Дуже великі шанси того, що прем'єру вдасться втриматися в кріслі. Для цього їй необхідно набрати більшість голосів – 158. І це цілком можливо. Близько півтори сотні депутатів офіційно висловили свою підтримку Терезі Мей. Та й вона говорить про те, що менше ніж за 4 місяці до дня виходу з ЄС – дуже невдалий час міняти лідера країни. Зміна лідера консервативної партії поставить під загрозу майбутнє нашої країни і створить невизначеність тоді, коли ми не можемо цього собі дозволити. У нового лідера не буде часу домовлятися щодо перегляду умов розриву з ЄС. Це може закінчитися відтермінуванням чи навіть зупинкою Брекзиту. Але заковика в тому, що голосування таємне, і всі, хто зараз клянуться підтримати прем'єра, можуть лицемірити і проголосувати проти. У випадку програшу пані Мей доведеться піти з посади, а консерватори оберуть нового лідера, який автоматично стане прем'єр-міністром. Але існує ще й третій варіант розвитку подій. Тереза Мей виграє вотум недовіри, але все одно піде у відставку. Таке може статися, якщо вона отримає малу перевагу, всього в 1-2 голоси. Все стане зрозумілим об 11 вечора, тоді стане відомий результат цього таємного голосування. В будь-якому випадку країна не залишиться без прем'єра. Мей буде виконувати обов'язки, аж доки не оберуть нового лідера. Наталія? Дякую, Світлана Чернецька, про перипетії у британському парламенті.